Сьогодні 9 листопада, День української писемності і мови. Кожна епоха дарує людству нові винаходи і відкриття. Але найбільшим винаходом людства було письмо. Писемні знаки дали людям можливість зберегти істинне знання. Адже саме завдяки написаному слову люди збагнули світ і своє місце в ньому. Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гремлять громи в нагоду, в житті третій солов'я. На своїй природній мові і потоки гуманять, зеленкани у діброви по кленовому шумлять, солов'їні барвінково, голосисто навіки. Українську рідну мову вдар дали мені батьки, берегти її плакати, будем всюди і повсякчас, бо ж єдина так, як мати, мова кожного із нас. Сучасні слов'янські алфавіти беруть початок з кирилиці, системи писемних знаків, за допомогою яких Кирило, один із двох братів слонян, посланих до Моравії, записав деякі релігійні тексти. До прибуття Кирила і Мефодія на Русі вже існувало письмо. В ужитку його було кілька типів, які мали локальний характер. А зараз згадаємо історію літописання, яке почалося в Україні дуже давно, трохи не одночасно з запровадженням християнства на наших землях. Перші старі літописи надійшли до нас в оригіналах, а збереглися в копіях або переробках. У 1113 році з'явилася славнозвісна праця Печерського Нестора «Повість временних літ». У цілості збереглася найцінніша пам'ятка давньоруської літератури – слово полку Ігорові. А найперша наша пам'ятка – Остромирова Євангелія, написана у Києві 1056 року. На Пересопницькому Євангелії присягають на вірність Україні наші президенти.